Всім привіт, народ, слава Україні! Ну, як бачите, в нас дощики вальнули такі, що ми вже другий день стоїмо. І ще сьогодні виходу в поле я принаймні не бачу, тому що ще все сире і земля сира тим більше. Пересів я знов на ровера. Ну і їдемо в одну дуже важливу локацію. Вже пройшло більше тижня з моменту посіву наших покривних культур. Зараз маємо 9 серпня. Ну і поїдемо, подивимося на стан сходів. Сходи мали би бути, якщо ми їх не запхали на там той світ. Тому що падали дощики. Дощики падали немаленькі. Вологи не бракує. В принципі, температурний режим теж достатній для нормальних сходів. Так що сходи мають бути зараз дружні і чіткі, принаймні я так очікую. Але я там не був з моменту посіву, мені дуже цікаво, що там з того всього вийшло. Вам, я думаю, теж. Так що, чому б не зняти коротеньке відео, проаналізуємо сходи, проаналізуємо глибину посіву, тому що ми ще навіть близько всього не посіяли, що плануємо. І може треба відкоригувати по глибину, тому що хто дивився відео з посівом, прекрасно бачили, що знайти насінину було дуже-дуже важко. І через те добитися ідеальної глибини також. Ну і ми вирішили так експериментальним методом виставити глибину і, скажімо так, зажмуривши в очі, посіяти тих 40 гектарів. Ну і зараз маємо можливість перевірити, що там у нас по сходах, як росте падаличка пшениці. Ну і то буде не останнє далеко відео про покривні культури, тому що тема дуже цікава, тема, яка набирає обертів в Україні в зв'язку з цінами на добрива. Та й не тільки в Україні, тема набирає обертів у всім світі. Прогресивні аграрії стараються щось пробувати в даному напрямку, ну і ми не виключення. Їдемо в поле, на полі включимось, покопаємо, подивимось, що там з того всього вийшло. Дуже мені цікаво, я думаю, що вам теж. Так що ви не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте. Хто не підписався, прошу зробити такий нескладний хід, як натиснувши кнопку підписки і дзвіночок коло неї. Буду вам за то дуже сильно вдячний. Поїхали! Так, ось це поле. Бачите, у нас ще тут пшеничка росте, яку ми не встигли забрати, вона була трошки ще сирувата, і ми вже поїхали на ріпачок. Що тепер вже точно можна знати, що ми правильно зробили, тому що ми дуже-дуже-дуже вчасно забрали ріпак з поля. Деякі гібриди цього дощу би просто-напросто не витримали. Так, я вже бачу різницю, де посів, де не посів. Ми тут дискувалися під діагональку. Ну і проїдемо там трошки вище, щоб тут посередині поля стати, щоб то не було з краєчку. Та йдемо глянемо, що там з того всього вийшло. Ну, не знаю. Я дуже заінтригований, тому що реально не знаю, що там вийшло з тою глибиною. І воно мене муляє вже десь з тиждень часу. Чи добре я посіяв, чи зле я посіяв. І, знаєте, таке якесь на душі не конче приємне відчуття. Ну, але зараз маю величезну надію розвіяти ті всі свої сумніви. Так. Так, якісь сходи вже є на поперечці. Грунт дуже зволожений. Дуже. Ось. Ого. Поняли? Яка історія? То не то, що зволожений, то болото. Караул. Ну, вологи не буде бракувати. Температури теж вистачає, так що сходи будуть. Так, давайте щось будемо копати. Що тут у нас є? Це, походу, абульон або суданка. Це щось христоцвітне. Давайте будемо копати. Будемо дивитися. Оце льон. Глибина посіву до 3 см. Вважаю достатньою. Це що, у нас гірчиця чи що? Глибина посіву трошки менша. Теж достатня. Так, ще би щось знайти цікавого.
мені непонятного. Тут щось таке є інтересне, але непонятно, що то таке. Глядимо. Тут же глибина трішки завелика. Це, я так розумію, гірчиця або щось таке. Точно не можу вичислити. Не знаю, яка фацелія. То є проблемою для мене. Так, купаємося тут. Ну, дивіться. Теоретично, якби не було тих дощів, то глибина досить непогана, тому що могло пересохнути верхній шар. Ну, як для таких дощів, то я посіяв трохи заглибоко. Тут є 3, 4, 2 сантиметри. Сходи йдуть потихеньку. Є різні культури, які зійшли. Щось підгризає наші культури. От тут можна побачити, десь було надгрижене. Вже десь пропало. Рядочки на камеру не видно, напевно. Але візуально вже проглядаються. Ну і як на мене, густота трошки замаленька. Я би, наприклад, сіяв трошки густіше. Ну, але щоб посіяти густіше, мені до моєї суміші треба ще щось домішувати. Може таке бути, що я далі, як будемо досівати туди, або як на іншій площі будемо сіяти, може я домішаю ще гречки і добавлю висів. Тобто, якщо, наприклад, до того всього додати процентів 10 гречки і 10 або гороху, або, може, кукурудзи, щось таке, щоб дала велику вегетативну масу, або азоту. І тоді можна додати ще висіву там 10-15%, 20%. Бачите, от щось погрижені листочки. Щось підгризає. Наші покровні культури. Сходи є, є льон, є щось хрестоцвітне. Фацелію мені важко знайти. Ну щось, бачите, от обережене, щось дуже солодке. То може і бути фацелія. Фацелія або гірчиця, щось таке. Може редька. Ну, тяжко мені орієнтуватися по насілинах тих культур, тому що я з ними справи не дуже багато мав. Це, походу, може навіть суданка бути. Так, це, походу, суданка або льон. Вони мені дуже схожі. Не знаю чому. Ну, глибина, бачите, от 3 сантиметри переважно. Все, що ми витягаємо, це 3 сантиметри. Теоретично, можна би було пів сантиметра підмілити. Але теж побачимо після під час другої. О, знахідка. Дивіться. Цікава штука. Мінометна міна. Часів Другої світової війни. Так, пора дзвонити на МНС. Хай приїжджають, забирають. Тільки треба відмітку якусь поставити. Зараз я піду соняшник вирву. Таких в нас знахідок ще дуже багато. Війна скінчилася. Скільки там вже буде? 80 років. Чи ще нема? А от такі знахідки знаходяться кожного року в полі. Їздиш як по мінному полю. І бачите, він ще, хто значить, не небезпечний. Ну, я стараюсь такі речі взагалі руками не рухати. Трактором ти то не бачиш, переїхав, та й все. А тут може бути далі ж ціла боєголовка. Краще не чіпати, на то є спеціально навчені люди, служби. Хай приїжджають, хай забирають. Так, є сходи покривних культур. Отакий загальний фон поля. Дуже довольний я, що все-таки задискував його перед посівом, тому що зараз стерня дуже класно перемішана і вже починаються процеси розкладання її, що важливо для нас, бо вона вже зразу дасть ефект під нам під буряки. Ну, сходи бачите, які є. Сходи, я думаю, могли би бути трішки густішими. Може дійсно щось придумаю для того, щоб збільшити норму. Все-таки тих 13 кілограм, напевно, малувато.
хоча б яких 16-17, та як я сіяв минулого року, мені здається, буде достатньо. Може, ще дійсно домішаю сюди гречки. Гречка теж є гарним, як на мене, сидератом, тому що вона дозволяє вивільнити в доступну форму фосфор з ґрунту, що це, що теж для нас важливо. Ну, побачимо, як воно буде далі розвиватися. Гречки в мене нема, але я знаю, хто має, так що якщо договорюся, то я обов'язково, бодай невеличкий клапоть, але з гречкою посію додатково. Може таке бути, що попробую ще якийсь клапоть досіяти з кукурудзою, щоб збільшити вегетативну масу. Не знаю, що там в нас по горосі лишилося. Може ще щось якогось гороху трошки досиплю, щоб був у вас додатковий азот. Ну, з горохом треба бути обережний. Горох може переносити хвороби на буряк, так що може горох буде і недоцільно. А от такі речі, як кукурудза, гречка, досить адекватні речі. Ще думки були про соняшник, але вони зразу відпали, бо там теж можуть бути спільні хвороби. Ось, отакий у нас сьогодні відос, отакий у нас сьогодні стан справ. Думаю, поки є час, покажу вам це поле, сам заїду пересвідчитись, що є сходи, бачите, що все нормально, в принципі. Могла бути чуть-чуть мільша глибина за рахунок того, що дощі файні впали. І могла бути чуть більша густота. Ну, то ми тими речі підкоригуємо в наступних наших посівах, щоб було краще. І так і буде. На цьому, певно, будемо відео закінчувати, але ще хотів одну штуку сказати. Не стидайтесь коментувати, коментуйте, лайкайте, поширюйте український YouTube. Окремо хотів дуже сильно подякувати одному користувачу, підписнику, за те, що він не знав, як коментувати, і в коментарях написав мені рецепт голубців. Я колись обов'язково по тому рецепту голубці зготую сам оцими руками. Дуже ви мені настрій підняли, привіт вам. Ну а на цьому дійсно будемо завершувати це відео. Дякую вам за увагу, слідкуйте за каналом, коментуйте, ставте лайки. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!